горло. І тому гарячі голови і думки. Ми відновили трансляцію. Тобто отак. Ви тут чуєте, зараз Толік розповідає, як там все відбувається на Грушевського. Справа в тому, що починаю стріляти гумовими кулями поки що. Я вам скажу, стріляють навіть пресу. Наприклад, як сталося тільки що зі мною. Я стояв поруч, там де стоїть група преси, чоловік 10-20, в залежності від періоду та ситуації. Там сконцентрована тільки одна преса, там немає жодного представника будь-кого іншого. Там стоїть охорона внутрішня, яка відганяє будь-якого провокатора, навіть не дозволяють з тієї території кидати каміння, де ми стоїмо. Вискочило хлопців 10 з дробовиками, які були заряджені гумовими кулями. Коли я направив на них камеру, один з них повернувся, прицілився і вистрілив прямо мені в камеру. Добре, але влучив спереду в руку фактично. А у мене камера була напроти обличчя. Аби не було камери, то було б набагато гірше. Хочу подякувати нашим французьким друзям, Олеся, і тобі особисто. Я знімав саме тією камерою, яку ти мені подарувала. Французи, дякуємо вам. Вона врятувала мені обличчя від поранення. Всього-навсього рука поранена. Богдана просила, щоб ти банку поставили заряд. Які ми хочемо спільно разом з вами виконати державний гімн України. Так, Толя каже, що він сьогодні вже відвоював. Час сьогоднішнього великого свята, який завершує великий різдвяно-новорічний цикл в Україні. У нас починаються далі будні, але це будні, які кличуть нас до стійкості, терпіння, мужності весь український народ. Це ті не будні, а великі робочі дні, як і наша з вами робота напередодні тих великих страйків, багато хто каже, краще змусити маму зрозуміти, що ніхто не буде ні податки не платити, ні працювати. Хай вони відчують це. І очевидно, якщо завтрашні переговори нічого не дадуть, то перше слово ми своє велике скажемо 22 числа на День Соборності і Злуки. Вся Україна візьметься за плечі, за руки і скаже, що ми єдині в боротьбі проти цього злочинців. Так чи ні? Друга дата – це 24-го. Всеукраїнський страйк. Але ми не будемо забігати наперед. Ми з вами сьогодні єдині. І наша з вами мета єдина, і ми з вами, великий український народ, з цим стоїмо, з цим боремося. Державний гімн України. Головні убори, нагадую, то таку казки дозволяється. Ще не вмерла Україна. Я грав.
Шановна громада, за традицією ми з вами молимося, що цей час ночі, який веде нас в нову дому, в нові виклики, але хай це буде з вірою, бо віра нас кріпить, наш дух міцніє, наше діло праве. З нами Бог, з нами правда, і за нами буде перемога. Молитва. Благословен Бог наш, завжди нині, по все час і на віки віки. Амінь. Царю Небесний, Тішителю душі істини, що всюди є сил, все наповняєш, карбе добра життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і по все час і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і по все час і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсти на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вбити нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині по все час і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословенна ти з утроби твоєї, бо ти породила спаси душ наших. Під свою милість дам, Богородице, Діво Марія, молитов нашу чаш зроби не відкинь, але тобі визволяй нас, єдине чисте і преблагословенно, Пресвяте Богородице, спаси нас. Хто живе під охороною Всевишнього, стоїть покровом Бога Небесного, оселиться, каже він до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на нього. Він спасе тебе від тіла все, і спошити згубної, плечима своїми захистить тебе, і під тінню крилом його ти надійно спочиватимеш. Обороною тебе буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли шутить у день, ані пошити чоколіці мирові, ані напасти духа злого півдні. Упаде біля тебе тисяча і 10 000 проводжу тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. А ти сказав, Господи, дія моя, Всевишнього, декілька. Ми так давно нашого колегу Володимира затримали на заправки, тільки за те, що він приїхав туди з каністрами заправляти бензин. Це був бензин для спільного бачення, і є небезпека, що нам не вистачить бензина на цю ніч. Будь ласка, якщо ви когось як пусті каністри, принесіть нам, будь ласка, пусті каністри для бензину, ми зможемо заправити з іншого місця. Дякую. Бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, і буде з ним у скорботі. Визволи його і прославлю його,
довгим життям обдарують годельну спасіння моє. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать святе оціновисники Його, як сидеть він гещедність, як стане відсвідиться вогню, так нехай загинеться від десятих хвилювать Бога, і хтось не з воскресне знамення, і в радості промовляє, радуйся, причасний до речі Христе Господній, що проганяєш бісів, вдовлю розп'ятого тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і сил біло вдував, здоровим тебе святий чесний, наше знання всеку супротивника, о причасний до речі Христе Господній, допомагай нам святуючи вороти і засвяти небесними силами, завжди нині, бо все час і на віки віки. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного і животочого Твого Христа, і нема пронесе до всякого зла. Полегши від суті Христи Боже, гріхи наші вільні і невільні, словом чи ділом, чи свідомий, чи несвідомий день чи вночі, всіх думках чи помоту за подіяння та небесних приправі, і чоловік полюбний. Тих, що ненавидять, прийдеться на суті, Господи, чоловік полюбний, благочинцям добровчинний, братами рідним нашим дорогим вовник просить спасіння життя вічного, хворих від цілий сумнів дарує, керамитими ще на морі, мандрівникам, посіпутникам, всім православним християнам, допомагай боротьбі, тим, хто служить нам нове на гріхи, відпущення дарує, тим, що забули нам недостойним молодці за спасіння. Помолись, Боже, твій молодці, що ми на вас звернемося, всіх братів і сестер наших, випукай їх там, де сяє Христове царство. Помяни на вас, сюди братів наших поневолених і визволених від всякого нещастя. Так, ребят, я еще напомню по поводу остального, что необходимо, айтишники просили подключиться, противогазы, фильтры, респираторы, очки водолазные, лыжные, фонарики, батарейки, ну и шлемы с касками. Это говорил, нам нужны канистры, потому что бензин заливать не на что. Амінь. За рідну ненську Україну, за народ український, за віру, за волю, за правду, Господу помолимось. Господи помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, по покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дітей, прадідів наших, прийми нині, благаємо тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну. Ребят, по поводу того, как, при каких обстоятельствах Володю задержали, пока неизвестно. Созвонились с нашими адвокатами, отправили ребят туда. Уже по месту будет понимать, тут же все сообщим. Завжди нині, бо все час і на віки віки. Амінь. За українську церкву, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Господи, Христе наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за увесь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в цьому світі твоя свята правда та наука, в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай Спасителю наш і братерство світу твоєю, якою твоєю святою кров'ю, непорочною забув його святив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднав та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і Божим славою Тебе прославляють, церкву нашу українську славу піднести, та в одне тіло з церковою всіх народів сполучи,
що в усіма мовами славлено все святе ім'я Твоє, у Троїцьки єдиного Бога Отця і Сина і Святого Духа, нині і по все час і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, святий апостол Павло всім написанням каже, що всяка влада від Бога є. Так. Але благословенна Богом влада покликана турбуватися і турбуватися за свій народ, захищати слабких і карати злочинців. І якщо воно такою є, народ з щирим серцем, з радістю і любові молиться за цю владу. І Господь, Господь Бог її благословляє, і народ, і тому владу, і всім добре жити. Тому що в цьому народі панує любов і благода. І буває влада попущена Богом, яка катує свій народ, яка з нього знищається, яка з нього обтирає. Ну так влада, як є ось наша влада. І така влада не є благословенною, але вона попущена Господом Богом цьому народу для того, щоб цей народ усвідомив нарешті свою гідність, свою ціну своєї свободи, ціну любові, ласки і того, що Господь Бог від нас просить любити один одного. І не каже, все у нас буде з любов'ю. Хлопці, молитва, будь ласка. Молитва. Благословен Бог наш завжди, нині, по все час і навіки віків. Тож я продовжу братів і сестри. Ми краще розсуваємо гімн України, гімн церкви. Співайте разом з нами, молітися за Україну. Боже великий єди, та Україну храни,
слава Господу Богу завжди, нині і повсякчасно, на віки віків. Амінь. Дорогі браття і сестри, дивіться, як Господь Бог гарнесенько все управляє. Він навіть самого сатану використовує його свою славу і на благо нас людям своїм. Дивіться, він використав цю нашу злочинну владу для того, щоб вона сама себе опорочила. Щоб вона, щоб вона 30 листопада побила дітей, і ми всі встали. Щоб вона 16 січня прийняла такі ганебні закони, і ми всі обурили тобі за силу. Тобто я колись сказала одна дуже мудра жіночка, адвокатеса України, своєму помічнику казала: «Дід Владимирович, не переживайте, зло само себе дискредитує. Воно так це і робить. І не так, як воно буде. Благословений Господи, помилуй нас. Це наш опечистина, не просто це життя вічного сподобання, вся і сина Святого Духа. Амінь. Христос, істинний Бог наш, що від Йоанна в Йордані святиться з Голови Адовшого спасіння, молитвом прочистої своєї матері, святих славних сихованих апостолів, преподобних і богоносних христів наших і всіх святих, помилує спасенно твоїм благим і чоловіку любним. Амінь. Тут ще скажу слово, браття наші пастир. Слава Ісусу Христу! Браті, сестри, час пізний, тому будемо дуже-дуже обережні і будемо благати нашого Господа Бога, щоб Він з нами цю ніч прибував. Послухаймо Святе Писання. Коли всі підійшли до нього його, і відкривши свої уста, він навчав їх, промовляє: «Блаженні в Богі Духу, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успокоюють землю. Блаженні голодні, справжені праведності, бо вони насичаться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серця, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас всяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророки, які були перед вами». Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Так, Боже, молитва наша за мене, за народ наш, за країну нашу, благослови і помилуй вперед, перегорди, Господи, і нехай ребят, на самом деле это хорошо, что молитву читают. Как бы даже так, ну вот ребятам реально работает это. Пусть лучше читают это, чем фигню всякую несут со сцены. Гранаты сейчас взрываются с разных сторон, там грохот пошел. Сейчас попробуем узнать, что там происходит. Завжди мені повсякчас і на віки віків.
Дякуємо, дякуємо святим усім, що вони і всю ніч з нами. Дякуємо! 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 Ми відчули сьогодні зраночку, коли ми себе омили святою водою, ми відчули, що чекаємо ми на очищення, на оновлення. І ви бачите, важко воно проходить, але воно йде. Нічна варта заступає знов на свою варту. Ми є з вами. І ви чудово розумієте, що, як вже говорив Євген, музики сьогодні буде менше. Ми будемо грітися тим переконанням, що ми тут стоїмо за себе, за своїх дітей, за своїх батьків. Стоїмо для того, щоб все-таки здобути те, заради чого ми сюди прийшли. Нічна варта з вами. І сьогодні цілу ніч будемо намагатися дати вам інформацію з тих джерел про те, то, що думає з відомих людей, з авторитетних людей, про те, що сьогодні відбулося. Команда наша працює, і ми збираємо цю інформацію, будемо демонструвати її на екрани, тому будете дивитися на екранах думки від відомих людей про події сьогоднішнього дня. Знаєте, що сьогодні нам перешкоджають ті сили, які не хочуть, щоб ми здобули право на своє волевиявлення. 40 хвилин буквально ми зв'язувалися з Русланою. Як тільки будемо мати від неї інформацію, ми відразу вам про неї розповімо. Ви знаєте, я працював раніше в дитячому садочку, і так сталося, що якщо ми робимо так, як діти, то ми буває, що не відчуваємо холоду, не відчуваємо якогось страху. І я зараз хочу з вами провести маленьку зарядку. Музики поки що немає, тільки буде музика, ми одразу запустимо. Сьогодні пісні будуть лунати лише патріотичні, лише для того, щоб ви ще раз підняли свій дух. І вже не полишали його до самої перемоги. Я вас прошу підняти ось таку руку вгору, і ми зараз робимо вам цю зарядку, щоб протягом ночі ми з вами цю зарядку повторювали таким дитячим голосом своїм всередині. Давайте, поднимаем ручку, и так... Ребята, со стороны институтской сейчас пошли беркутовцы, народ подтягивается. Институтская — это первая баррикада с первой сотни. Там стоят наши, как бы стыкаются все вокруг с Майдана. Плеще, мов, долоні, у дівчаток і хлопят носики червоні. Ну що ж, будемо час від часу з вами це повторяти. Я думаю, що так трошки жартуючи, посміхаючись, до ранку достоїмо, а там же, як говорив Євген, іде підмога західної країни, підмога, кажуть, що йде навіть зі сходу, із півдня, піде нам привезе трошки тепла, і добрі новини, так само думаю, що нам цього тепла все-таки... Ребята, нам, кстати, звонили с Востока, как бы едут ребята из Донецка, из Днепропетровска, из Харькова. Поэтому не весь Донецк и не весь Восток со стороны Беркута идет. Мы благодарны им очень, как бы реально сильно, как бы классно пацаны. Всі, хто дивляться і не поки що не наважився сюди їхати, просимо, щоб ви сюди їхали. Ви тут потрібні. Так? Ми чекаємо всіх! Ми чекаємо киян, ми чекаємо всіх, хто знаходиться біля Києва, житомирян, білоцерківчан, саме сьогодні, саме зараз. Ми знаємо, що їде з Західної України, зі всієї дуже багато людей, але нам потрібна підтримка зараз, то ми гукаємо Київ, вставай! Дякую. Я думаю, це стало зрозуміло тому, хто ще не рішився. Зараз! Слава Україні! Отечественной мировой науки, литературы и искусства. Киев всегда был центром не только духовного, но и административного влияния.
живописных печерских холмов, расположенных между двумя величественными христианскими святынями, Святой Софией и Киево-Печерской лаврой, князья, гетьманы, генерал-губернаторы, первые секретари. Кияны. Досі сидіти біля своїх телевізорів або біля комп'ютерів. Йдуть просимо, приходьте сюди, приїжджайте в Майдан. Зараз виборюється справді незалежність України. Знаєте, нам в 90-му році місто першому не дуже легко далася, на жаль. Мабуть, ми з вами, наше покоління, ми усвідомили, що таке боротьба за незалежність. От зараз ми це ходимо випробування. Нас випробовують на стійкість, на те, наскільки хочемо ми з вами бути вільними. Кияни, звертаюсь до вас. Будь ласка, кидайте свої домівки, сідайте в таксі, сідайте в свої автівки, приїжджайте на Майдан. Майдан і вся Україна потребує вашої допомоги, кожного з вас, кожна людина із золота. Появилась тут совсем недавно. Жители и гости города в связи с этим называют Донецк, кто на войне, а кто и новой столицей Аль-Каиды. И хотя Украина испокон веков была и остается христианским государством, в ней всегда царила этническая и религиозная терпимость. Поэтому конфессиональные и национальные различия никогда не становились, да и не могли стать, источником общественных конфликтов. Поэтому появление мечети в христианской Украине вполне может служить убедительным свидетельством подлинного культурно-религиозного плюрализма. Могла бы так восприниматься и Донецкая мечеть, как и другие мечети, построенные в Украине в последнее время. Если бы не странное для культового здания, немалое удивление надпись на ее фронтоне «Мечеть имени Ахатя Брагина». Во всех религиях мира имена святых, впечатанные в камни соборов, приходят к нам из глубины веков. Какому же пророку или чудотворцу принадлежит это имя? Святой, имя которого увековечено на этой мечети, еще какой-то десяток лет тому назад ходил, или точнее ездил, на бронированном Мерседесе улицами Донецка. За какие подвиги правоверные собратья причислили его к лику святых? Какие же дела вершил на грешной земле этот досрочно канонизированный мусульманский святой? Поиск ответа на этот вопрос стоит начать с еще одной святыни современного Донецка. Она находится там, в Ботаническом саду, за этим непроницаемым для постороннего взгляда забором. Немного предыстории. Донбасс, хотя и не посягал на лавры соседнего Днепропетровска, который во времена Брежнева правил всем союзом, но имел свое особое место в коммунистической иерархии. Не стоит забывать, что пролетариат именно юнцовки когда-то считался той самой опорой машинизма, вокруг которой должен был объединиться пролетариат всего мира. Перестройки и ускорения собрался лично посетить легендарный Шахтерский край, смышленные донецкие партфункционеры в пожарном стиле отгрохали шикарную, вполне в духе не просто коммунистической, а царской аристократии, резиденцию для генерального секретаря. После Михаила Сергеевича тут побывало и переночевало множество выдающихся гостей. От Пугачева с Киркоровым до настоятеля Украинской православной церкви Московского патриархата митрополита Сабадана. Этот уважаемый аскет и затворник назвал коммунистическую Инду настоящим раем на земле. Но настал переломный исторический момент и для этого рая. Функция постоялого двора для супер-вип-персон закончилась. Рай стал собственным поместьем нового властелина и полноправного повелителя Донецкого края, который пришел на смену коммунистическим концам. Имя этого нового хозяина тоже.
же самое, что значился на стене минарета мечети в Донецке. Ахать Брагин, известного в определенных кругах как Али Грек. Какой же путь вывел земные властители, а потом и на духовную высоту, этого последователя пророка Мухаммеда? Имя скромного мясника на рынке возле шахты Октябрьская всплыло в ту дикую пору на стыке 80-х-90-х годов, когда на руинах Советского Союза и расцветного социализма разворачивался беспрецедентный период общенародного достояния. На просторах дикого капитализма столкнулись два хищника – коммунистическая номенклатура и криминалитет. В разных регионах бывшего Союза смертельная борьба этих двух основных персонажей посткоммунистической эпохи имела разные результаты. В одном случае побеждали номенклатурщики с полным уничтожением уголовной братвы. А в другом они вступали в вынужденный союз и сообща делили добычу, награбленную, украденную, отнятую, созданную трудом многих поколений всенародную собственность. Но был регион, в котором абсолютную, полную и безоговорочную победу одержал криминал. Этой зоной, полностью оккупированной криминалитетом, стал Донбасс. Абсолютным блатным губернатором, паханом края, стал Ахать Брагин, который и занял резиденцию, ту самую, где ночевал Горбачев, переименованную на новый капиталистический лад фирму «Люкс». В арсенале дикого капитализма есть широкий набор инструментов и методов создания и завоевания капитала. Переговоры, конкуренция, шантаж. Наконец, крайний метод – физическое уничтожение конкурента. В Донбассе этот арсенал свелся к одному инструменту – убийству, как единственно возможному и наиболее эффективному способу увеличения и капитализации собственности и ведения бизнеса. Правила игры диктовал криминалитет. Наводит свой порядок в своей же собственной среде, расставляя по ранжиру, беря жесткую узду, а в случае несогласия уничтожая многочисленных уголовных организованных и неорганизованных доморощенных авторитетов, бригадиров, быков, шариков и шестерок. Банда Алика Грека, он же Ахать Брагин, произвела настоящую зачистку криминальной среды. Показательно, среди белого дня уничтожив практически всех ненужных ей или излишне самостоятельных местных авторитетов. Банды в Донецке, как и в других регионах, часто формировались по этническому признаку. Татарская оказалась самой сильной потому, что была самой жестокой, самой кровавой, которая не знала другого способа ведения диалога с кем-нибудь, кроме убийства. Затем криминалитет принялся окучивать и первые ростки малого и среднего бизнеса. Потом пришла очередь добычи, роль которой отводилась тем, кого в народе называли миллионщиками, буратинами или просто буржуями. Именно тогда в Донбассе родилась поговорка «Лучше жить без джакузи, чем с утюгом на пузе». В 90-е годы в Донбассе развернулась настоящая кровавая и массовая война, по сравнению с которой знаменитые разборки гангстеров Чикаго, сицилийской Коза Ностры или наркобаронов Колумбии кажутся детскими играми в сарафанцу. Убийств каждую неделю.
Итак, на протяжении годов. До 2005 года, когда новый прокурор области поведал про обнаруженное нелегальное кладбище с сотнями безымянных трупов. В Донецке, кроме личной мечети и именной коммунистической резиденции, немало мест напрямую связанных с криминалом. Рассказывает работник спецслужб. Хорошо зная царящие тут обычаи, он желал не называть себя. Это случилось 30 ноября 1994 года, когда в самом центре Донецка произошла настоящая война. Вначале взлетел в воздух автомобиль, буквально нафаршированный взрывчаткой. Дальше начали стрелять автоматами. Наконец, со всех сторон застрочили автоматы. Загорелись ближайшие дома. Бандиты начали выходить с поля боя, унося с собой раненых и убитых. Потом уже в бандитской среде распространился слух, что в том бою был ранен сам Ренат, племянник Катя Брагина. Многие в Донецке хорошо знают кафе-бар «Красный угол» на бульваре Пушкина, но предпочитают обходить его стороной. В городе до сих пор популярна странная поговорка. Самая короткая в мире улица начинается в красном углу и заканчивается могилой. Еще совсем недавно это был своеобразный Верховный Совет, в котором проводились сходки и стрелки. Немало здешних завсегдатаев в самом деле попали под купол Верховной Рады Украины с депутатскими мандатами партии регионов. Хоть тут помнят их по криминальным кличкам Челентана, Арабий, Парус. 2 сентября 1994 года около 13:00 в кафе зашел посетитель. У нас обед. Киллер сразу направился к главному конкуренту Брагина, Брагинскому, известному авторитету под кличкой Чи. Торопясь проверил результат своей работы, а потом не спеша ушел из кафе. Было время, когда там вас жил от одного стахановского рекорда к другому, от 1 миллиона тонн угля к другому, от открытия одной шахты к другой. Теперь же история местных подвигов измерялась другими свершениями. От 1 убийства к другому. И дистанция уменьшалась к минимуму и превратилась в беспрерывную автоматную очередь, в которой осмелевший криминал крошил всех, кто мог чем-то владеть, что-то иметь. Чтобы что-то предпринять, стало невозможно без разрешения криминального сообщества, на троне которого возвышался страшный маньяк-бахам с жутким именем Ахать. Маркетологи криминальной оккупации Донбасса имя обладателя торгового дома «Быттехника» Владимира Гуцула. Вел свое дело тихо, но довольно успешно. Рассказывает один из уцелевших бизнесменов, которому удалось выжить в те годы. В годы ехал на своей машине из Донецка в Бердянск со своим сыном 13-летним Костей. По дороге его обогнал красный «Жигуль» и прижал к обочине. Только он остановился, окна открылись и раздались очереди. Сообразить и прикрыл своим телом сына. Бандиты уехали.
Костя схватил мобильный. Набрал скорую. Алло, это скорая, алло. Ну, медикам не удалось спасти. Рядом же мартирологи, директор предприятия «Юг» Сергей Роман, которого убили вместе с женой и родителями. Еще одна жертва банды, Ахатя Брагина, потомок создателя донецкой пивной марки «Сармат» Юрий Павленко. Молодого парня, который был виноват лишь в том, что был директором пивзавода, убивали с особым садизмом, металлическими заточками. Когда весь израненный он выполз на улицу, убийцы вернулись и добили его в голову насмерть. Таких жертв сотни и тысячи. Вот что такое стабильность по-донецки. Стабильность, как на кладбищах, куда переселились сотни бизнесменов, которые не хотели отдавать свой бизнес уголовщикам. Тогда ими занимался земельный отдел банды Алика Грека. Так они называли бригады киллеров, которые закапывали жертву в лесопосадках, топили в речках, сжигали в полях. На конвейер было поставлено физическое уничтожение не только местных бизнесменов и политиков. Один из убийц
Зангелиди забрался на трап и начал веером палить во все стороны. На повал был убит авиатехник Анатолий Гапич. Смертельно ранена жена Сергея и бортмеханик Виктор Шинина. Ранения получили и таможники, которые находились у самолета. А самого Евгения Щербаня в упор расстрелял главный эскадр Полоцких. Получивший за убийство народного депутата, как потом на подвесном смысле, около 5000 долларов. В Донецк в клубно местных мясников ввели следы покушений на украинских политиков. Это и странная смерть бывшего губернатора Харьковщины Масельского и убийство банкира Вадима Литмана. Кровавый след вел в бывшую коммунистическую резиденцию, где на криминальном троне возвышался озверевший потомок Батыя, развязавший криминальную войну против Украины. Во времена Союза шахтерский труд был в почете, и горняки по праву пользовались уважением во всей стране. За их мужество, простоту и самоотдачу их нельзя было не уважать. А сейчас они превратились в крепостных криминального рабства. Запуганные неслыханным террором, люди молчали, терпели. Только в минуту скорби приходили разделить горе родственников людей, убитых криминалом. Они протестовали молча, но в том рае под названием «Люкс» всемогущий паханат все больше и больше пугал этот растущий протест. Братки, тотально подмяв под себя экономику области, которая дает 20% ВВП Украины, понимали, что только криминальным террором удержать оккупированную территорию им не удастся. Пришло время уже не просто покупать или запугивать власть, а самим становиться властью. Но кого туда послать? Этого Брагина Грека, которому запах крови задурманил мозги, который залил этой кровью полукровину. Паханат пришел к осознанию того, что для реализации формулы «мой дед гангстер, отец бизнесмен, я сенатор, а мой сын будет президентом» надо приступать немедленно, чтобы вложиться в одно поколение. И начинать такой экспромт нужно было с главного – убрать наиболее кровавого гангстера. Поначалу воспаленные бандитские умы на полном серьезе рассматривали возможность сбить самолет со всей футбольной команды «Шахтер» вместе с президентом Хатин Брагином. Для этого намеревались использовать ракетную установку, ну или в лучшем случае ручной гранатомет. Потом все же решили убрать Алика на самом стадионе. Керники швиденько розіграли штрафний, вже з лівого флангу починають атаку, навіс у штрафний майданчик, м'яч летить за межі штрафного майданчика, попередня гравця Динамо за межі поля, Зубов швиденько вкидає аут. Планувалося це до время матча з бельгійським Брюгем, но на этот матч Брагин почему-то не приехал. Тогда мероприятие перенесли на 15 октября 1995 года. В Донецке календарный матч первенства Украины играла Таврия. На игру Брагин опоздал на 5 минут. Когда он все же появился в вип-ложе, немедленно была приведена в действие адская машина. Взрывная волна была такой мощности, что не только разнесла подняли дверь, но и разметала человеческие остатки. Испуганные зрители в спешке, в ужасе, в толкотне сливались с мест, бежали прямо на футбольное поле. Судья прервал матч. А на трибунах в радиусе 30 метров от мощнейшего взрыва валялись руки, ноги, чьи-то внутренности. Отдельно лежало чье-то остановившееся сердце. Такого ужаса, даже привыкший к ежедневным кровавым бандитским уличным разборкам, Донецк не знал. Областная администрация, руководители которой странным образом не доехали до стадиона, приказали выделить 3 спецмашины, которые свозили останки в Калининский морг. Провести идентификацию и опознать тело людей, как это делается обычно после катастроф, было просто невозможно. Брагину удалось опознать по куску руки, на которой висели его часы Rolex.
почести своему главарю-основателю, увековечив его имя в качестве мусульманского святого на фронтовой мечети. А тогда необходимо было отмыть кровь с рук и надеть белые перчатки. Пришло время становиться властью, но уже не уголовной, а властью административно-политической. Место о хате Брагина занял новый пахан Виктор Янукович. Питомцы Брагина доверяли ему как своему, с его двумя ордами судимостями и даже с его малоуважаемой в цыганской среде кличкой Хам, которая дается на зоне тем, кто ворует у своих сокамерников. На посту губернатора Янукович призван был не только легализовать уголовную империю. Четырехходовая формула от гангстеров президента. Вот главная задача наследников Алика Греха. И все в пределах одного фамилия. Он точно был их человеком. Зэком по призванию и по определению. Иначе никогда не короновали бы криминальные правители Донбасса. Кроме того, по сравнению с другими членами банформирования, он выглядел более ходовым, по-блатному перспективным, для того, чтобы решать жизненно важные для криминального сообщества задачи на всеукраинском политическом уровне. Президент Кучма не мог не видеть, что Донбасс превратился в криминальное гетто, а обстоятельства требовали, чтобы на этой территории сохранялась хотя бы видимость стабильности и чтобы криминальная зараза не выплескивалась за пределы области. Поэтому он назначает губернатором Донбасса выдвиженца банды Ахати Брагина Виктора Януковича, прекрасно зная, кто он такой. Уже позже, после выборов 2004 года, когда у Кучмы потребуют передать президентскую власть якобы победившему Януковичу, он скажет: «Не могу, он же бандит». Но мало что становится властью, а власть становится криминалом. Уголовная тьма сгущается над Украиной. И кажется, что в этой непроглядной мгле тают золотые лавские купола, превращаясь в черные контуры криминальных татуировок. Дочекатися принаймні до раночку. Перша година вже фактично нашого стояння доходить до свого завершення. Хлопці, які співали гімн і так сподобалося нам разом з ними співати, тому що заряджає все-таки. Шановні друзі, з вами говорить Віталій. Мене прохання тих, хто нас чують, особливо представників політичної опозиції, представників штабу «Удар», «Батьківщини» і «Свободи». Якщо вже почали процедуру переговорів з Януковичем і Клюєвим і підтримуєте створення цієї комісії переговорної, прохання до вас, навіть прохання вимога, вимога до опозиції, негайно домовитися про припинення штурму Майдану. З нашою інформацією, навіщо годину почнеться штурм Майдану? Зупиніть штурм! Ніяких переговорів, поки не зупинили штурм. Зупиніть! Беркут, зупиніть стягнення військ. Тільки таким чином можна починати хоч якісь діли, хоч які пошук миру. Після штурму не буде ні сенсу, ні якоїсь рівні політичної вартості для вас. Якщо ще ж подіваєтесь на щось в цій країні, зупиніть штурм Майдану. Oh!
всім кічовим стрільцям, повстанцям українським, воїнам армії УНР, всім новітнім героям, які зараз в цю мить проливають кров, дають своє здоров'я. За нашу з вами і наших дітей свободу, незалежність. Тричі! Слава! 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 Слава священникам! Я молитви! Ребята, была только что на Грушевского. Достаточно спокойная обстановка, как на настоящий момент. С той стороны поливают останки автобусов, с этой стороны народ как-то радуется. Вбрасывают время от времени на шашечки боевики. Но, в общем, жесткости уже нет. Огромное количество народу реально, как для этого времени ситуация. Причем на всех холмах подтягиваются киевляне, вынес на европейскую свободу, так что если хотите подтягиваться, подтягивайтесь. Красный Крест просто буквально на подходе к Грушевскому тут же раздает лимоны, вату для ушей, чтобы не грушило, и молоко для тех, кто все-таки попал под раздачу. Огромное количество, ну знаете, очень хорошие лица, просто замечательные лица. То есть вот мы сейчас с ребятами тут говорим, что елки-палки, какие экстремисты, революция креативного класса. Такое количество киевской интеллигенции вообще отрезвясь не видела в одном месте. Это просто фантастическое что-то. Вот. Кстати, девчонок очень много рядом с ребятами, в масочках, правда, с касочками, но много. Вот. Поэтому, в общем, присоединяйтесь. По поводу штурма Майдана, ну, Господь знает, будет, не будет. Но что нам можем, как бы, сейчас сказать? Мы в любом случае готовимся, потому что понимаем, что с точки зрения логики формальной оценить происходящее в головах тех, кто дает приказы, очень сложно. Поэтому в любом случае здесь сюда будут стягиваться ребята, особенно к 3-4 часам, когда, собственно, обычно и происходит. Чего? Притаскивать сюда как бы ребят, которые оттуда, и разговаривать с людьми, потому что совершенно потрясающие лица. Да бери не до бочки, там купа народу сидит, за кем я что стримала, не брала комментарии, там были бочки стоять, все были, ага. Таких же вернулся. Ну вот. Вот сейчас потянем. Я хочу, чтобы ты поднялся в эфир. Я не хочу с ним табун торговать. Да, Лиха. Да, привет. Слушай, у нас сегодня Вовку вытянуло, но... Ну, давай.
хаотично, але багато куль. Я щось бачив там. Подожди, я тебя подожди, не спеши, я тебя пущу в эфир. Подожди, Олег! Я чувствую, что потрапил комусь в око, это гумова куля. Уже небезпечно. Будь ласка, кто вы? А вы? Алло, представьтесь. Действительно, дорогие матери. Алло. Спорки, беркуты. Кажи. Я повторю нашим слухачам, що місто Рівнем близько 10 машин блокують виїзд з міста для Беркуту. Молимося за наших недужих, за немічних. І молимося за нашу перемогу. І разом до перемоги! Мешканці блокують виїзд з військової частини, де розташована частина Беркуту. Частина людей залишилась на вулиці Рідненська, які ще на машині спробують зараз, там якийсь інший виїзд є, вони їдуть до цього іншого виїзду, щоб блокувати з двох сторін, щоб Беркут не зміг виїхати до Києва.